Цигарки – це не лише шкідливо, це тепер і дорого. Незабаром в Україні вкотре зростуть ціни на сигарети. Здорожчання відбуватиметься до 2025 року на 20%. Якщо наразі пачка сигарет в середньому коштує 80 гривень, то до кінця року її вартість зросте в середньому на 14 гривень. Дуже користуються межі споживачами. Ціни у нас, починаючи 47 гривень є сигарки і закінчуючи 145 гривень пачка. Також у нас є електронні сигарети, піци. Їхня ціна вирівнюється 80 гривень. Середня пачки є 78 гривень, 80 гривень. Середня ціна цигарок. В Україні прогнозують подорожчання цін на тютюнові вироби. Зараз в середньому пачка цигарок коштує 80 гривень. Та після здорожчання майже на 20% її суми може сягнути близько 100 гривень. Сьогодні ми перевіримо, що можна купити на цю суму як альтернативу пачці цигарок. М'ясо, молоко, овочі, хліб та дещо солоденьке. Це далеко не повний список того, що можна придбати за ціною пачки цигарок. Тому рухаємося по торговій залі. Продукт, без якого не обходиться ні одне українське застілля – це картопля. Думаємо, трьох штучок нам буде достатньо. Зараз, у період зимового часу, потрібно подбати і про насиченість вітамінів у своєму організмі, тому беремо один перчик. Три цибулини обійдуться нам у 6 гривень 53 копійки. Прямуємо у молочний відділ. Кожен ранок українця починається з кави, але за цю суму каву ми собі дозволити не можемо, можемо взяти хоча б молоко. Тут воно ще й по скидці, тому обійдеться нам всього в 27 гривень. Тож всього за 10 гривень можна порадувати діток. В залишку є ще декілька гривень, тому дозволимо собі і золотий продукт. Ну і, звичайно, золотий продукт для українців – це яйця. З нашим бюджетом, на жаль, цілий лоток ми собі дозволити не можемо, але три яйця йдуть в наш кошик. Звичайно, повноцінний прийом їжі не обходиться без м'яса. Тому рушаємо у відповідний відділ. З усього представленого асортименту обираємо курячі гомілки, кілограм яких коштує 74 гривні. Дайте нам, будь ласка, дві гомілки. Сума нашого кошику склала 22 гривні 50 копійок. Але в порівнянні з 20 сигаретами можна зробити собі повноцінний сніданок, і цю різницю видно дуже суттєво. Так, в середньому один українець, що палить на рік, витрачає на сигарети 823 долари США, при середній ціні пачки у 2,26 долара. Такі витрати становлять до 15% річних витрат українців, що палять. Наш експеримент вкотре довів, що замість того, аби витрачати кошти на тютюн, можна придбати продукти для повноцінного сніданку. Тому краще покинути палити, а взяти у звичку снідати зранку. Це точно буде корисніше для вашого організму.